секрет, що роздмухування вогню на Близькому Сході грає на руку Москві. Так, Росія сподівається, що Захід послабить увагу до боротьби українців проти агресора. Та й загалом використання міжнаціональних та міжетнічних протиріч в своїх інтересах – звична практика для Кремля. Так було в Придністров'ї, в Абхазії, Південній Осетії. Так донедавна було в Карабасі, де Росія тримала так званий миротворчий контингент. Напередодні офіційний Баку святкував річницю незалежності. Вперше на усій суверенній території. В рамках антитерористичної операції Азербайджану вдалося повернути регіон в склад республіки. А втім, проти країни розгорнули інформаційну атаку і погрожують санкціями. Чому? І хто стоїть за провокаціями? Усі подробиці далі. Місія деокупувати Карабах. Азербайджану вдалося дуже швидко і якісно провести антитерористичну операцію. Фактично без пострілів та спротиву Карабах знову під прапором Азербайджан. Як Росія намагалась контролювати цей регіон понад 30 років? Це ж не одна точка була. А які ще? Як діє РФ? І що спільного між сепаратизмом на українському Донбасі та азербайджанському Карабах? Вони тут були давно, їх кількість змінювалася, але намагалися контролювати все. Дороги, адміністрації, промисловість. І називали себе миротворцями. Свій контингент у Карабаху РФ розгорнула після вірменської окупації регіону. Бронетехніка, зброя та снаряди – все це складувалось десятками років. Для того, щоб тримати на контролі республіки, вони створювали різноманітні гарячі точки, так? Які дозволяли їм втримувати вплив на територіях. Це ж не одна точка була, це ж Абхазія, Карабах, Придністров'я. А ще Донбас. Там теж намагалися застосувати сценарій з миротворцем. Росіянам, на жаль, вдається використовувати різні нації, чи це українців на окупованих територіях, чи це вірмени на окупованих територіях Азербайджану, раніше окупованих територіях, чи це там бойовиків Хамас в Палестині. Ми бачимо, що вони сіють скрізь війну. Ми бачимо, що росіяни намагаються конфлікти підтримувати в світі. Схема одна і така сама, абсолютно. Там возмущений народ Донбаса, вони начебто повстали, начебто Росія тут не до чого, ми вводимо тут миротворців і миротворити починаємо, так? І починаємо запихувати Донбас в якості такої ракової пухлини в тіло України політичне. Залишатися от таким от чином, нав'язуючи свої так звані миротворчі послуги, які нікому були не потрібні. І Азербайджану на їх території теж. За лічені дні країна провела антитерористичну операцію на Карабаху. Регіон повністю деокуповано. Азербайджану вдалося дуже швидко і якісно провести антитерористичну операцію, практично там без жертв, да, дуже швидко це все зробили. Хоча ще до цього лідери сепаратистів закликали до спротиву. Серед них і російсько-вірменський бізнесмен Рубен Варданян. Ми ніколи не погодимося із цим, ми будемо боротися до останнього. Останній рубіж пройдено. Ти або стаєш на захист Арцаха, або проти всього вірменського народу. Варданяна вже затримано. Ще в жовтні минулого року уряд України запровадив санкції проти олігарха. Чи закінчилась на цьому ворожа риторика? Аж ніяк. За даними народних депутатів України, проти Азербайджану розгорнули справжню медіакампанію з дискредитації. Закликають до впровадження санкцій. Українські парламентарі проти, бо країна звільнила свої окуповані території. Ми виступаємо з категоричним засудженням впровадження будь-яких санкцій проти Азербайджану. З самого початку російсько-української війни громадяни Азербайджану регулярно передають українцям генератори, продукти харчування, одяг та корми для тварин, які були врятовані після підриву Каховської ГЕС. А що ж насправді на деокупованій території з цивільними? Усім етнічним вірменам в регіоні запропонували залишити.
Азербайджан уже почав надсилати своєму карабаському регіону, вірменському населенню, яке там проживає, гуманітарну допомогу, паливо, харчі, медикаменти. Люди, які там живуть, є громадянами Азербайджану, незалежно від їх національності. Держава Азербайджан забезпечить їхню безпеку і добробут. Десятки автобусів, тисячі людей в чергах. Незгодним з деокупацією регіону етнічним вірменам запропонували альтернативу – виїхати організованими групами, без термінів та умов, коли буде завгодно. Азербайджанських ЗМІ я часто бачив, як вони порівнювали, як тікали азербайджанці з тих окупованих територій, там голі, босі, діти, пішки. І як спокійно дали можливість виїхати тим вірменам, які не захотіли жити в Карабасі. От, будь ласка, хочете їти, вас ніхто не виганяє, але хочете їти, от вам автобуси, спокійно, нагодують і так далі. Зробили все дуже акуратно, спокійно. Червоний Хрест, гуманітарні конвої з ліками та пальним – все це регулярні рейси до деокупованого Карабаху. Втім, за даними народних депутатів України, проти Азербайджану розгорнули справжню медіакампанію. Радикальні елементи вірменської діаспори та деякі міжнародні ЗМІ нарощують пропаганду ненависті та закликають запровадити санкції проти Азербайджану. Вважаємо це неприпустимим. Ключові діячі сепаратистських формувань Карабаху включені до бази «Миротворець» як посібники агресії проти України. Нині Баку продовжує реінтеграцію територій. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.